цей план передбачає перерозподіл територіального устрою нашої держави, повністю суперечить діючій конституції нашої держави і законодавству. І тому я, як тільки побачив відповідну заяву громадянина Медведчука, ще в п'ятницю відправив відповідне депутатське звернення до правоохоронних органів, а саме до Генеральної прокуратури і Служби безпеки, для того, щоб вони надали належну правову оцінку відповідним заявам. І всі думки про те, що це нібито мирний план, станом на сьогодні кваліфіковані за ознаками двох статей Кримінального кодексу, а саме 110 статті Кримінального кодексу «Посягання на територіальну цілісність і устрій України» і 111 «Державна зрада». Саме так правоохоронці кваліфікують відповідні заяви і діяльність Медведчука. Тепер ми будемо уважно стежити за перебігом подій для того, щоб найкоротші терміни правоохоронці завершили всі необхідні справи, вручили підозру Медведчуку і справу передали в суд для того, щоб вже суд визначив ступінь його відповідальності. На мою думку, це буде слугувати потужним щепленням для всіх представників п'ятої колони, які працюють, захищаючи інтереси Російської Федерації в нашій країні. І, безумовно, це значно охолодить гарячі голови, які пропонують мирні, так звані мирні плани по розчленуванню нашої держави, по відокремленню і передачі Криму Російській Федерації, по здачі національних інтересів у вигляді автономізації наших територій, зміни їхнього статусу за допомогою Конституції, все це є ознакою відповідних злочинів.